Таке на м'ясо. Новина ширилась, як пожежа. Десь аж із за моря племінного бугая привезли. Раніше він гуляв собі пасовищами якоїсь там оклахоми чи Айдахо, а тепер до його послуг різнотрав'я Ковбасівки. Районний батько наказав берегти флагмана, так назвали бика, мов зіницю ока. Головою відповідаєш. Суворо зиркнув товариш Синяков на голову нашого колгоспу Самсоненка і, грюкнувши дверима Чорної Волги, поїхав. А Бугай і справді красень. Гора, а не Бугай, чорний, міцний, круторогий, та ще й зірочка на лобі. Може, це нащадок аж тих биків, на яких єгиптяни Амону Ра молилися. І все б нічого. Та характер у флагмана виявився ну просто нестерпним. Ви думаєте, він був забіякуватим? Зовсім ні. Скоріше, навпаки, мухи не образить. Таких ввічливих бичків ковбасівка ще не бачила. Усіх корів до корівника перепустить, а вже потім і сам зайде. Та, бувало, приїде синяков до Самсоненка на пиятику, а флагман візьме та й все розкаже йому, і як Самсоненко з агрономом Іванютою вночі колгоспне зерно продавав. І як буряки собі та кумам додому возив, і як поросята з ковбасівської свиноферми по хлівах у людей кувікають. Дивується Самсоненко, чудується синяков, такого розумного та балакучого бичка, як у них, ні в кого немає. Хай тепер усі луснуть від заздрощів. Подивитися на таке чудо природи приїхав голова обласної ради народних депутатів, сам товариш Суховєєв. І знову Бугай не змовчав. Усе дізнався Іван Петрович, і як Синяков та Самсоненко тут коняки пили і делікатесами закушували, і як аж надміру палко до місцевих молодиць залицялися, ну й перепало ж товаришам від Суховєєва, ви й партію ганьбете, ви й колгоспний устрій підриваєте, ви і воду л'єте на млин світового імперіалізму. Чого тільки не наслухалися Синяков і Самсоненко, а все через того бичка. Може, ми його теє на м'ясо здамо, почухав потилицю голова колгоспу. І як ти його здаси, це щурма. За нього ж валюту заплачено, зітхнув синяков. Та якось в область із робочим візитом надумав приїхати Володимир Васильович Щербицький. І що його робити, і як би це від гріха подалі, а як надумає перший секретар Ковбасівського Бугая вислухати, що ж тоді буде? І сільгосп нагляд, і ветеринарну службу, і навіть міліцію підключили. А флагмана таки пустили на ковбасу. Не приживаються американські бугаї у наших широтах. Ментальність не та. Цивілізація Тарганів. Диверсійно розвідувальна група Кварка вийшла на завдання о 20.30. Розвідники подолали покриті засохлою грязюкою сходи, пробралися крізь пролом у стіні й опинилися перед клумбою, зарослою бур'янами, ніби лісом. Осінні зорі мерехтіли над головою. Було доволі прохолодно. Мета загону приватний будинок за адресою вулиця Маяковського, 13. Саме такі будівлі вважалися найперспективнішими. Кварк повів своїх команду з городами. Там було зручно на випадок небезпеки переховуватися серед сухого бадилля. В оселі, куди пробралися диверсанти, було темно. Добрий знак. Та коли прибульці відчули тепло, що виділялося від прогрітої грубки між просторою залею і спальнею, їх охопила справжня ейфорія. Так, їм неймовірно поталанило. Тут ще живуть люди, правду кажучи, істоти страхітливі. Поряд із ними пильності втрачати не можна, вони здатні підступно увімкнути сліпуче світло, і якщо ви недостатньо пруткий, прибити вас одним брутальним ударом. Але тільки поряд із ними ще якось можна перебути зиму. Різні наїдки, вода, затишок. Тут у теплих потаємних шпаринах відкладатимуть яйця самиці, і таргани таки дотягнуть до благословенної весни. Тут хтось є. Раптом голосно прошепотів шваб. Він мав на увазі зовсім не людину, та було вже пізно. Пролунав тріск автоматної черги, а за ним оглушливий вибух. Їх випередили, здогадався Кварк. Це розвідувальна група конкурентів. До бою тільки і встиг вигукнути командир. Граната розірвалась у нього просто під ногами. Становище бійців було катастрофічне. Ворог розстрілював їх ніби мішені в тирі. Швед, заступник загиблого кварка, намагався зорганізувати впорядкований відступ. Він усвідомлював, що метою супротивника є цілковите винищення його загону. Так при випадковому зіткненні чинили всі, адже повна загибель ворожої експедиції не тільки давала певні гарантії облаштування племені у сприятливіших умовах. А й забезпечувала відносно спокійне існування потім. Бойові дії перемістилися на город, командос рятувалися втечею. Противник переслідував їх із маніакальною впертістю, клумба заросла лісом бур'яну, пролом у стіні, сходи, покриті засохлою грязюкою. На базу повернулися тільки троє прус, кріль і поранений шваб. Зате переслідувані й переслідувачі помінялися ролями. Нахаб оточили біч. їм нічого не лишалося, як тільки здатися. Вцілілі команду спочивали себе героями. Хай там як, а завдяки їм плем'я матиме прихисток на зиму та ще й добрячий запас протеїну у вигляді десятка полонених тарганів чужинців. Крізь діру в стелі накрапав холодний осінній дощ. Таксидермісти. У шлунку від голоду аж котиня вчать. Але ж над головою безупину скреплять і скреплять мостини. Та коли ж вони вже вкладуться, ці прокляті таксидермісти. Якось уночі ми з дядечком сироїдом, так з нічев'я прокрались до кімнати з опудалами. Там у сіруватому світлі місяця на тумбочках і шафах непорушно стояли Рись, Вовк, Орел, Кабан, і, як не дивно, жодної такси. Рятуйся, Мурчик. раптом вигукнув сироїд. За спиною почувся м'який стрибок хижака. Та нам поталанило, ми таки встигли прослизнути до рятівної шпарини. Ім'ям цього мурчика матусі лякають неслухняних дітей. Вчора мого дядечка, ледве живого, двоє наших принесли з гори і поклали на пухову підстилку. Схоже, що він таки здохне. Прокляті таксидермісти отруїли його несвіжим сиром. А ми ж із ним збиралися слушної миті загристи михася. тож і він, як виросте, неодмінно стане таксидермістом. А над головою все скриплять і скриплять ці осоружні мостини. Останній ранок Бабуїна Кирка. Бабуїн Кирк прокинувся пізно. Не розплющуючи очей, він блаженно потягнувся. І широко роззявив пащеку з міцними жовтуватими зубами. Кирк спритний альфа-самець. Йому дозволено все. Та він ще не придумав, що робитиме цього ранку. Можна брутально позалицятися до красуні апі чи відняти банан у хника, ба навіть кинути його на поталу крокодилу. Можна хвостом прив'язати до дерева бабуїна чмока і закидати його багнюкою. Словом, що хочеш, те й можна. Нарешті, продерши очі, Кірк уздрів на сусідньому дереві нікчемних чмока і хника. Один із них корчив до нього зневажливі гримаси, а непристойні жести іншого просто розлютили альфа самця. Кірк стрибнув до своїх кривдників. Та цього разу якось не вдало. Пролетівши трохи більше половини відстані, бабуїн відчув, щось його сіпнуло за ліву ногу. Безпорадний кірк, ніби маятник розгойдувався вниз з головою. Зі світом живих його зв'язувала тільки довга й не надто міцна ліана. Нещасний бабуїн усвідомив, у нього є вибір або на палючому сонці перетворитися на тараню, або зірватися вниз і розбитися об гостре каміння. Та по-справжньому його жахало не це. Тепер у потойбіччі шибальби не він буде збиткуватися над хником і чмоком. А вони знущатимуться над ним. Крокодилова мудрість Як завжди, мавпочка Зузу вранці квапилася до школи. Насвистуючи ламбаду, вона безтурботно підстрибувала, мчала по знайомій стежині. Куди це ти, ЗУЗу? зненацька перепинила її птаха зубочистка на ім'я Тото. Вчитися. вигукнула мавпочка. Тітонька жирафа обіцяла сьогодні розповісти про Антарктиду. Про що, про що? Про Антарктиду. І хочеться тобі слухати всілякі дурниці про якусь Арктиду. Ось газель Нана, поросятко роро і зебра бубу щодня сидять біля ніг великого крокодила Уауа і насолоджуються його невичерпною мудрістю. А й справді, ні роро, ні бубу. Ні, навіть нани мавпочка зузу не бачила в школі ось уже тиждень.